Уряд розробив законопроект, згідно з яким громадяни зможуть робити перепланування житла без будь-яких дозволів. Єдина умова – при проведенні ремонту не можна чіпати носійні конструкції та інженерні комунікації. Законопроект розробили на основі європейської практики. Раніше в Україні, аби оформити навіть незначне перепланування, доводилося збирати купу дозвільних документів та витрачати безліч часу. Згідно з новим законом, Мінрегіон визначить перелік будівельних робіт, які можуть проводитися без отримання дозволу. Паралельно будут необходимые изменения это в жилищный кодекс, также кодекс Украины про административные правонарушения, потому что за собой раньше это несло административные нарушения наших граждан, а также в закон Украины про регулирование градостроительной деятельности.